До процедури ЗНО залучаються випускники загальноосвітніх навчальних закладів, тому що, здається, ДПА у формі ЗНО, це вже відомо. Крім того, додається ще нова категорія – це випускники ПТНЗ і ВНЗ. В них також ДПА з української мови буде проходити у вигляді зовнішнього незалежного оцінювання. Щодо випускників загальноосвітніх навчальних закладів, вони будуть реєструватись на базі своїх навчальних закладів. Те саме буде відбуватися з реєстрацією випускників ПТНЗ та ВНЗ. Також реєстрація на базі їх навчальних закладів. На відміну від пробного ЗНО, реєстрація на основну сесію відбувається не на сайті Вінницького регіонального центру, а на сайті Українського центру оцінювання якості освіти.